Параграф 1920 Центральна та Східна Європа. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як виникли і розвивалися держави західних і південних слов'ян Чехія, Польща, Болгарія, які наслідки мала діяльність слов'янських просвітителів Кирила і Мефодія. Хто такий Янгус? Що таке гусицькі війни, І з якою метою Литва і Польща уклали між собою унію? Перші держави західних слов'ян, діяльність слов'янських просвітителів Кирила і Мефодія. Слов'яни, як і германці, відіграли велику роль у загибелі Римської імперії та формуванні нової середньовічної європейської цивілізації. На початку нашої ери слов'яни, як вважає більшість вчених, жили між річками Вісла та Дніпро. Протягом 5-7 століть відбувалося велике розселення слов'ян, у результаті якого слов'янські племена опанували значні території Східної Європи. На думку деяких вчених, Найдавнішою державою, утвореною західними слов'янами, є князівство Само, яке виникло на землях сучасної Чехії та Муравії. Воно постало в 623 році, коли князь Само за найпоширенішою версією колишній франський купець об'єднав слов'ян для боротьби проти аварського каганату. Держава князя Само проіснувала 35 років і розпалася в 658 році після його смерті. Однак вона відіграла важливу роль у житті західних слов'ян, започаткувавши створення ними державності і захистивши їх від спроб поневолення сусідами. Наступним етапом державотворення стало виникнення. Першій половині IX століття на території між середнім Дунаєм і верхів'ями річок Лаба та Одер держави Велика Моравія основну частину її населення становили племена Моравів. Засновником Великої Моравії вважають князя Моймира. Він та його наступники, князі Ростислав і Святополк, вели боротьбу проти німецьких князів, які намагалися захопити їхні землі. На великому раві за східно королівства намагалися поширити свій вплив німецьке духовенство. Тоді князь Ростислав вирішив шукати підтримку у Візантії. Він звернувся до неї з проханням відправити духовних наставників для проповідування християнства. У 863 році до Моравії прибули брати Мефодій і Константин, більш відомий під своїм чернечим іменем Кирило. Проповідування християнства братами мало великий успіх. Поширення християнства з Візантії занепокоїло німецьке духовенство, яке розпочало переслідування його послідовників. Деякі учні братів знайшли притулок у Болгарії та продовжили поширення слов'янської писемності. Із Болгарії слов'янська абетка потрапила і до Росії України. Створення Кирилам і мефодіям слов'янської писемності, переклад Біблії та їхня діяльність як просвітителів мали величезне значення для розвитку культури багатьох слов'янських народів. Саме за це в слов'янських країнах православна церква визнала їх святими. Після смерті князя святополка розпочалися особиці між його синами, що призвело до ослаблення великої моравії. Наприкінці IX століття її розгромили угри мадяри. Чеське королівство. Чеська держава виникла в 9 на початку X століття. Князі чехів, які жили на річці Лтава, об'єднали в союз сусідні слов'янські племена. На чехів постійно чинили тиск німецькі єпископи. Близько 973 року в Празі було засновано підпорядковане Риму єпископство, і відтоді залишки східного християнства, поширені там братами Кирилом і Мефодієм, зникли. Засновником першої правлячої князівської та королівської династії в Чехії був легендарний Пжемисел. За переказами він був простим хліборобом. Найвідомішим серед перших прежемисловичів став князь Вацлав. Він був палким прихильником християнства і сприяв його поширенню серед язичників чехів. Це викликало незадоволення давньої родової знаті. Проти Вацлава було організовано змову, на чолі якої став молодший брат князя Болеслав. Вацлав був позрадницьки вбитий братом. Його смерть спричинила обурення багатьох чехів, і Болеславу довелося розпочати своє правління з привселюдного визнання своєї провини. Усе 11 століття для чеської держави минуло в боротьбі проти сусідніх держав. Чехія то перемагала, то зазнавала паразок. За князя Брежитислава І вона стала васалом німецької імперії, яка відтоді часто втручалася в боротьбу між чеськими князями і знаттю. Проте німецькі імператори також інколи потребували допомоги чеських князів. У 1085 році імператор Генріх IV за допомогу в боротьбі проти папи римського надав чеському князеві Вратиславу II королівський титул. Чехія отримала статус королівства, але була залежною від німецької імперії. Проте чеські королі діяли цілком самостійно. Після загибелі останнього із пржемисловичів чеський трон перейшов до німецьких князів із династії Люксембургів. Янгус і гусицькі війни у XIV столітті склалися найсприятливіші умови для розвитку чеських земель. Чехія завдяки копальням стала основним джерелом срібла в Європі. Крім того, до неї перемістився політичний центр Священної Римської імперії. Імператор Карл IV Люксембург, який одночасно був і королем Чехії, усю свою політику спрямував на розвиток власних родових володінь. Як наслідок, у Чехії швидко зростали міста, розвивалися торгівля і промисли. Карл IV перебудував Прагу, заснував Празький університет. Однак у всіх своїх починаннях він спирався на німецьких переселенців. За швидким розвитком краю приховувалася безліч проблем. Так наростав конфлікт між чехами і німцями, які мали різні права. Зростало невдоволення католицькою церквою, яка стрімко втрачала авторитет. Усе це стало підґрунтям до появи в Чехії потужного національно-релігійного руху, який дістав назву Гусицькі війни, а його прибічників назвали гуситами. Свою назву рух отримав від імені чеського проповідника професора Праського університету Яна Гуса. У своїх проповідях Ян Гус піддав критиці обряд. Причащання, який у католицькій церкві був неоднаковим для священників і мирян. Священники причащалися хлібом і вином, як плоттю і кров'ю Христа, а прості люди лише хлібом. Ян Гус доводив, що спочатку всі християни причащалися однаково. Така позиція неодмінно мала привести Яна Гуса до зіткнення з вищим духовенством, що незабаром і сталося. Яна Гуса відлучили від церкви, його викликали на церковний собор у місті Констанц. Яна Гуса вмовляли зректися своїх поглядів і підкоритися, проте він залишався непохитним. Тоді його оголосили Єретиком і 6 липня 1415 року стратили. Останніми словами Яна Гуса були: Я вірю у Всемогутнього Господа Бога. Я не можу покаятися в тих помилках, яких ніколи не робив. Страта Яна Гуса стала приводом до вибуху невдоволення, хоч у кожного стану населення була своя мета боротьби, але їх об'єднувало прагнення домогтися реформування церкви і позбутися засилля німців, що панували в країні. Повстання почалося в Празі в 1419 році. Поступово повстанці заволоділи всією Чехією, серцем священної Римської імперії. Після смерті короля Вацлава гусити оголосили про позбавлення його наступника імператора Сігзмунда Чеського престолу. Учасники руху змінили державний устрій країни, управління було зосереджено в руках сейму зборів представників усіх станів. Гусити створили сильну армію на чолі з досвідченими полководцями. Вони виробили нову тактику ведення бою. Важкі бойові вози ставили колом, сковували їх ланцюгами і в таких фортеці витримували атаки кінних рицарів. Після того, як противнику було знесилено, гусити переходили в наступ. Крім того, вони почали застосовувати на полі бою легкі гармати. Які встановлювали навози. Найбільшою реформою гуситів стала конфіскація церковних володінь, скасування десятини, реформування церкви та її обряду. Рух гуситів викликав занепокоєння як Папи римського, так і імператора. Розпочалася війна, яка набула характеру релігійної боротьби католицької церкви проти гусицького реформаційного руху і боротьби німців проти слов'ян. Для придушення гусицького руху папа римський та імператор священної Римської імперії п'ять разів оголошували хрестові походи, однак військо хрестоносців постійно зазнавало поразок. Гусити не тільки оборонялися, а й самі здійснювали походи за межі Чехії, проте головною для гуситів була не зовнішня небезпека, а внутрішня. У гуситському русі брали участь різні верстви суспільства: від феодалів до селян, від багатих до найбідніших. Коли, здавалося б, основна мета гуситів була досягнута, серед учасників руху виникли суперечності. Гусити розділилися на чашників, послідовники Яна Гуса, які причащали простих віруючих із чаші. І таборитів. Назва походить від гори табор у Південній Чехії, де розташувався центр руху. Таборитів очолів Ян Жишка, а після його смерті Прокіп Великий та Прокіп Малий. Чашники вимагали скасування привілеї церкви та церковного землеволодіння. Спрощення церковного обряду, запровадження богослужіння чешською мовою і причащання двома видами. У політичному плані вони виступали за незалежну чеську монархію. Таборити були схильні до проведення соціальних реформ. Вожді таборитів, посилаючись на заповіді Христа, вимагали відмовитися від особистого майна і передати його до спільної скарбниці, наполягали на скасуванні податків. Вони заперечували культ святих, поклоніння святим мощам і стверджували, що будь-хто може вести богослужіння, навіть жінка, що було неприпустимо в ті часи. Деякі з таборитів наполягали не на реформі, а на скасуванні церкви. Чашників підтримували дворяни, вище духовенство, таборитів, частина дворян, селяни та інші бідні верстви населення. Суперечки між таборитами і чашниками призвели до відкритого зіткнення. У битві біля ліпан 1434 року таборитів було розгромлено. Зрештою, чашники уклали угоду з католицькою церквою, згідно з якою дозволялися обидва види причащання а богослужіння здійснювалося чеською мовою. Згодом цю поступку було скасовано. Проте в Чехії, хоча і ненадовго виникла національна церква, яка мала свої етнічні особливості. Для католицької церкви цей рух був попередником майбутньої боротьби за оновлення та реформу церкви реформації. Угорщина близько 896 року племена угрів переселилися з причорноморських степів на середній Дунай, де підкорили місцеве слов'янське населення. Сім племен угрів очолив вождь Арпат. Цю подію горці назвали віднайденням батьківщини, а Арпат започаткував першу князівську згодом королівську династію Угорщини. У 955 році, зазнавши поразки від імператора Оттона І, угорці припинили нападати на землі німецької імперії та перейшли до осілого способу життя. І з цього часу серед угорців поширювалося християнство за західним зразком. Князь Іштван, перший із династії Арпадів, за підтримки німецьких рицарів, почав хрестити угорців вогнем і мечем, водночас знищуючи давню племінну знать, що не корилася його владі. На знак ушанування його успіхів. І поширенні християнства Папа Римський надіслав Іштвану I королівську корону, і на Різдво тисячного року він був коронований. За заслуги у хрещенні горців церква згодом проголосила короля Іштвана Святим, і він став головним святим Угорщини. Для зміцнення своєї влади іштван І поділив територію країни на округи комітати, на чолі яких стояли ішпани, жупани. Вони збирали для короля податки, здійснювали владу на місцях. Ішпани селилися, як правило, у замках і мали у своєму розпорядженні загін кінних воїнів. Такий адміністративний поділ країни з перервами проіснував аж до ХХ століття. У середині XI на початку тринадцятого століття країну охопила міжособна війна. Найбільш впливова феодальна знать барони і магнати мала величезні земельні володіння та безмежну владу в суспільстві. Свавілля знаті почало загрожувати володінням середніх і дрібних земновласників, що, як правило, перебували на королівській службі. Згодом вони стали основою для формування нової верстви суспільства дворянства шляхти. Саме ця соціальна група очолила рух проти свавілля феодальної знаті і домоглася від короля видання в 1222 році золотої були. Цей документ обмежував права короля, магнатів та іноземців, а натомість гарантував права майбутніх дворян шляхти. Остання стаття були, давала право магнатам чинити опір королю, якщо той не виконував обіцянок. Попри особиці, угорські королі проводили активну зовнішню політику. Так вони підкорили собі Славонію та Хорватію, поширили свою владу на Далмацію, неодноразово зазіхали на Галицько-Волинську державу. У 1241-1242 роках Угорщина зазнала спустошливої монгольської навали. 11 квітня 1241 року біля села Мохі угорці були вщент розгромлені монголами. Здавалося, що Угорщина припинила існування. Проте, в 1242 році монголи несподівано залишили територію країни. І король Бела IV взявся за зміцнення її обороноздатності. Швидко зростали міста, які мали статус вільних королівських міст. Найбільшим містом була Буда. Особливістю угорських міст було те, що більшість їхнього населення становили німецькі переселенці. У 14 15 століттях Угорщина переживала період найбільшого піднесення та розквіту. У 1301 році династія Арпадів припинила своє існування. За підтримки папи римського королем було обрано Карла І Роберта. Він залізною рукою навів лад у королівстві, приборкавши магнатів. Король здійснив низку заходів, що сприяли економічному розвитку країни. Упорядкував фінансову систему. А важливим дипломатичним кроком стало укладення в 1335 році у вишеграді військового і торговельного союзу із Чехією та Польщею. Цей союз став вагомим чинником розвитку Угорщини на найближчі 200 років. Протилежністю Карла був його син Лайош I Великий, який здійснював безперервні воєнні авантюри. Хоча йому вдалося поширити свою владу на Сербію, Боснію і частину Болгарії, це не мало для Угорщини позитивних наслідків. Магнати, згадавши про свої права після смерті Лаюша І, домоглися обрання королем Сегізмунда, Жигмунда І Люксембурга, який пообіцяв їм нові привілеї. У внутрішній політиці Сигізмунд продовжив політику Карла I Роберта, що сприяла розквіту країни. У зовнішній політиці Сигізмунду довелося зіткнутися з новою загрозою турками-османами, що розпочали завоювання Балканського півострова. Спроба наступальними діями покінчити торецькою загрозою зазнала повної поразки в битві під Нікополем у 1396 році. Тоді Сигізмонт зосередив увагу на західному напрямку, де домігся свого обрання німецьким і чеським королем, а згодом і імператором священної Римської імперії. Крім того, він домовився з австрійськими газбургами. Про принципи взаємонаслідування престолу, що згодом стала вирішальним у долі Угорського королівства, після смерті Сегізмунда Угорщина зазнала нової навали турків. Ініціативу в боротьбі з ними проявив талановитий полководець Янош Гуньяді – Гуняді. Завдяки його перемозі під Белградом у 1456 році вдалося на 70 років зупинити просування турків у Європу, що забезпечило останнє піднесення Угорщини за правління Матяша I корвіна. Матяш навів лату державі, упорядкувавши управління, фінанси, суди, військо. Створив постійне наймане військо Чорну Армію. На державну службу він брав людей за професійними ознаками, а не за знатністю. Король законодавчо впорядкував відносини між селянами і феодалами. Успішні заходи Матяша у внутрішній політиці забезпечили йому можливість проводити активну зовнішню політику. Проте всі ці здобутки були втрачені після його смерті а Угорщину незабаром захопили турки. Польське королівство. Західнослов'янська держава Польща утворилася із союзів племен, які розселилися в басейні річки Вісли, Полян, Слензан, Куявів, Мазурів та інших. Центром формування державності стало племінне об'єднання Полян, розташоване в районі міста Гнєздо. Від цього племінного об'єднання і походить назва держави Польща. Першим відомим польським князем був Мешко I Із династії п'ястів. У 966 році князь Мешко І прийняв християнство від німецьких єпископів за західним обрядом. Значно збільшив територію Польщі син Мешка І Болеслав І Хоробрий. У 1018 році він захопив Чехію та Моравію. У 1000 році в місті Гніздо було створено архієпископство. Цим актом польська церква проголосила свою незалежність від німецького архієпископа. У 1025 році Болеслав І прийняв титул короля. У 1139 році польський король Болеслав III Кривоустей розділив свої володіння між синами на чотири князівства. У XII-13 століттях Польща, як і інші держави Центральної та Східної Європи, поринула в період роздробленості. Країна ледь не втратила незалежність під ударами Тевтонського ордену і монголів. Проте феодальна роздробленість не зупинила господарський розвиток польських земель у 13 столітті, завдяки німецьким і єврейським переселенцям бурхливо розвивалися нові міста. Зміцнення міст, яким надавалося право самоврядування, сприяло розвитку торгівлі і ремесел. Основні торгівельні шляхи пролягали через Краків, Торунь, Хелм, Гданськ, Львів, Краків, Вроцлав. Господарський розвиток сприяв формуванню основних станів польського суспільства. Панівний стан складали магнати, великі землевласники, які домоглися закріплення за собою спадкового землеволодіння, а також шляхта, служива знать. Привілейованим станом суспільства було духовенство, яке володіло значними маєтками та мало низку привілеїв. У період феодальної роздробленості відбулися значні зміни і в житті селянства. Залежна частина селян переводилася на фіксований податок чинш, натуральний або грошовий, що давало їм більшу господарську самостійність. Господарське піднесення польських земель, постійна зовнішня загроза, етнічна і церковна єдність стали основою для об'єднання польських земель і зміцнення королівської влади. Період роздробленості в історії Польщі завершився за правління Владислава Локетика. Після відновлення єдиної польської держави в 1320 році Владислава Локетика проголосили королем. Його політику продовжив син Казимир III Великий. Для зміцнення внутрішнього становища Казимир III запровадив реформи. Він переділив Польщу на адміністративні одиниці. Воєводства, каштелянства, на чолі яких поставив своїх прибічників. Далі король створив загальнопольські органи, королівську канцелярію, центральну скарбницю, суд, військо. Було проведено грошову реформу, введено повноцінну монету, краківський гріш, що сприяло пожвавленню торгівлі. Для українського народу правління Казимира III ознаменувалося приєднанням у 1349-1352 роках Галичини, а в 1366 році частини Волині. Також король до свого титулу додав Король Русі Велике Князівство Литовське. Перша згадка про Литву датується 1009 роком. На той час там проживали окремі язичницькі литовські племена. Опинившись під загрозою знищення хрестоносцями, литовці всередині 13 століття об'єдналися під владою князя Міндовга у першій половині 14 століття за князів Вітеня і Гедеміна Велике Князівство Літовське захопило білоруські і частину українських земель. Гедемін став засновником Литовської династії. На час його правління припали перші відомості про місто Вільно, Вільность, яке згодом стало столицею Великого князівства Литовського. За часів Гедеміна та Ольгарда князівство швидко розширювалось за рахунок земель Русі. Завдяки значним територіальним здобуткам Литва перетворилася на велику державу. На всіх приєднаних землях литовські князі залишали існуючий соціально політичний лад, говорячи ми старого не рушимо і нового не вводимо. Ключовою подією в переході більшості українських земель під владу Литви стала перемога над монголами в битві на синіх водах. У 1362 році розширення меж Великого князівства Литовського призвело до конфлікту з московською державою. Литовсько-московська війна 1368-1372 роки стала початком тривалої боротьби держав за панування у східній Європі. Після смерті Ольгарда постало питання про цілісність Великого князівства Литовського. Наприкінці життя власне Литовський білоруський володіння Ольгард заповів найстаршому сину від другої дружини Ягайлу, який одночасно ставав Великим князем. Однак це рішення не влаштовувало молодших синів. Проти Ягайла також виступили. Полоцькі, подільські, волинські і чернігівські князі, які були синами Ольгарда від першої дружини. У 1381 році князь Кейстут, брат Ольгарда, захопив вільно і усунув Ягайло від влади. Останній утік до Тевтонського ордену, і за його підтримки вже наступного року відновив свою владу, полонивши кейстута та його сина Вітовта. А Вітовту пощастило. Текти до просів. Тим часом помер угорський король Лайош І Великий, який одночасно був і польським королем. У 1383 році польські магнати проголосили королевою Польщі його 12-річну доньку Ядвігу, яка була заручена з австрійським герцогом Вільгельмом. Проте польські магнати, не бажаючи бачити на своєму престолі Вельгельма, запропонували її руку великому князеві Ягайлу. Їхньою метою було приєднати литовські землі та поширити на них владу католицької церкви, а також за підтримки Великого князівства Литовського завершити боротьбу проти Тевтонського ордену. У свою чергу Ягайло прагнув за допомогою Польщі приборкати своїх противників. У 1385 році було укладено Кревську унію, згідно з якої Ягайло зобов'язувався прийняти католицтво, охрестити все литовське населення та приєднати до Польщі землі Великого Князівства Литовського. У лютому 1386 року Ягайло прибув до Кракова, хрестився прийнявши ім'я Владислав. Одружився з королевою Єдвігою і став коронованим польським королем. Проте об'єднання двох держав не відбулося, оскільки проти цього виступила частина Литовсько-Руської Знаті, на чолі з князем Вітовтом. Він усе життя присвятив боротьбі за зміцнення незалежності і розширення меж Великого князівства Литовського. Безпосереднім наслідком Кревської унії стало те, що об'єднані сили Польщі та Литви спромоглися зламати силу свого основного противника Тевтонського ордену в Грюнвальдській битві 1410 року. Духовно-рицарські ордени в Балтії, землі Балтії, як і Палестина та Пірінейський півострів, стали об'єктом експансії духовно-рицарських орденів. Проте тут рицаріченці намагалися поширити християнство на території, де сповідували язичництво. Щоправда, християнізація часто перетворювалася на винищення місцевих слов'янських і балтських племен та заселення цих земель німецькими селянами та міщанами. Наймогутнішим орденом, що діяв у Балтії, як ви вже знаєте, був Тевтонський. Тевтонське братство церкви Святої Марії Єрусалімської було затверджено болої папи Римського Климента III, 6 лютого 1191 року, через п'ять років. В Акрі нині територія Ізраїлю, воно було перетворене на духовно-рицарський орден під зверхністю папи та імператора священної Римської імперії для захисту німецьких рицарів, лікування хворих і боротьби з противниками католицької церкви. Проте на Близькому Сході орден не прижився. Завдяки зусиллям великого магістра Германа фон Зальца, Тевтонський орден отримав у володіння міста Ешенбах і Нюрнберг у Баварії. А після хрестового походу проти прусів у 30-х роках 13-го століття землі на правобережжі вісли, де була заснована Тевтонська держава. Від 1309 року столицею ордена стало місто Маріенбург, Орден дуже швидко набув такого впливу, що міг самостійно визначати свою внутрішню та зовнішню політику, яка іноді суперечила позиції католицької церкви. Орден вів боротьбу з католицькою Польщею, відвоювавши в неї приморські володіння. Під час захоплення Гданська в 1308 році тевтонці знищили все слов'янське населення міста 10 тисяч осіб. Також орден активно воював із руськими князівствами та згодом із Великим князівством Литовським. Проте поразка в Грюнвальдській битві підірвала силу ордену. Він став васалом Польщі. У той час, як Тевтонці переважно воювали в Прусії, ризький єпископ створив орден мечоносців. Завдяки рицарям єпископ поширив свою владу на територію сучасної Латвії та Естонії. Проте в 1236 році мечоносці зазнали поразки, яка призвела до ліквідації ордену в 1237 році. На його основі був утворений лівонський орден, який був підрозділом Тевтонського ордену. Поступово лівонці стали могутньою організацією, яка змогла викупити в данського короля Вальдемара IV Еслянське герцогство і міста Ревель талін і Нарву. Більше того, лівонський орден не брав участь у Грюнвальдській битві, тому пережив самих тевтонців. Проте в 1558 році московський цар Іван Грозний розбив лівонське військо і захопив більшу частину його земель. Орден було ліквідовано. Діяльність Тевтонського та Лівонського орденів змінила життя племен Балтії та багато в чому заклала підвалини для існування та кордонів сучасних Латвії та Естонії. Запам'ятайте дати 9 – початок 10 століття утворення чеської держави. Кінець 9 століття вторгнення в Європу угрів. 924 935 роки правління в Чехії князя Вацлава. Тисячний 1001 рік коронування Іштвана І. 1333 1370 роки правління польського короля Казимира III Великого. 1410 рік Грюнвальдська битва. 1419 1434 роки. Гусицькі війни